10-річна скейтбордистка може стати наймолодшою британською спортсменкою, яка візьме участь в Олімпіаді. На момент початку змагань у Токіо 2020 року Скай Браун виповниться лише 12 років. Британський фонд відібрав її та ще 4 спортсменів і надаватиме їм кошти для участі у турнірах зі скейтбордингу. А це значно підвищує шанси дівчини пройти олімпійські відбіри, потрапити до 20-ки найкращих скейтбордистів світу. До програми ігор у Токіо також додали карате, серфінг, бейсбол і скалолазання.